1 січня об 11:40 ранку Ольга Мамчура вперше стала мамою. Після кесаревого розтину на світ з'явилася двійня. Народила хлопчика і дівчинку. Назвали Тігран і Кіра. А це ваші перші пологи? Так, наші перші пологи, перші дітки. Хлопчик 3,351 см і дівчинка 2,850 49 см. Я не засиджувалась, ходила на басейн, активно займалась пірнанням, плавала. Третю дитину хлопчика Володимира вагою 3600 народила Віта Бабенко о 14:35. У родині є 12-річний син та 3-річна донька. Жінка каже, народжувати третє планували. Не на цей час, а мала бути третя дитинка, але не так швидко. Як братик сестричку розповідає? Не можуть намилуватися. Вони вже були? Так, кожен день. Всього у перший день Нового року на світ з'явилися 17 дітей, в тому числі двійня. Першим народився хлопчик з вагою 3,250. Провели 5 операцій кесарево розтину. У попередні 2 роки 1 січня народилося по 13 дітей. Про це каже головний лікар Хмельницького міського перинатального центру Андрій Ропотан. Хлопців 11, дівчаток 6. Всі діти біля мами, всі займаються вигодовуванням і забезпеченням того, щоб вони на завтра, на післязавтра вже виписувалися додому. Породіллі отримали від міської влади подарунки – теплі ковдрочки та костюмчики для немовлят. Два дні народження на перші З 2018 року в місті діє програма медикаментозного забезпечення всіх видів пологів, де усіх без винятку породіль забезпечують найнеобхіднішим, каже міський голова Олександр Семчишин. Зараз такі ініціативи вже, скажімо, виходять на державний рівень і планується в 2020 році вже і державна допомога, статистика в міському перинатальному центрі. Після того, як ми цю ініціативу запровадили, вона стосовно народжуваності покращилась, і в нас кількість діток, які народжуються в міському перинатальному центрі, зростає з року в рік. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.